Чернігівські волонтери узялися рятувати мозаїки на будівлях міста. Історичні пано авторства відомих митців поступово руйнуються з плином часу та переважно через самих же людей. Як рятують цінні керамічні візерунки, Анастасія Старовойт бачила. У цих згортках 120 елементів керамічного панно давній Чернігів художниці Галини Севрук. Створене у 80-х роках минулого століття, врятоване нещодавно зі стін колишнього готелю у Чернігові. Нові власники погодилися віддати кількатонну мозаїку волонтерам. Перед нами якраз одна з таких найбільш впізнаваних істот – це образ Семаргла, який тут розкладений на декілька частин. Це кераміка збірна. І в такій техніці майже ніхто не працював. Рятувати мозаїчні панно Чернігова волонтери почали 3 роки тому, коли з місцевого пологового будинку через термомодернізацію зняли мозаїку заслуженого художника України Євгена Павлова. Таких робіт по місту волонтери нарахували за 30. Та є ще закриті мозаїки і ті, які вже не вписуються у сучасну архітектуру. Окрім того, що це перша мозаїка, якій наданий статус, вона ще, скажімо, найперша, яка стала видимою. До цього взагалі питання збереження монументального мистецтва не стояло. Ну, тобто, було 2 варіанти розвитку подій. Або вони продовжують щезати, або якось цей процес зупиняється. Ця труба – це як нагадування про те, що її ніхто і не враховує. Врятовані роботи волонтери передають на зберігання до обласного музею, аби спільно реставрувати та в подальшому створити повноцінну експозицію. Вони віднаходять, вони досліджують, вони описують. Це не просто люди, які далекі від мистецтва, це мистецтвознавці, художники, фотографи, які займаються професійно цим. Ми готові надати наші приміщення для збереження найцінніших таких творів, які можливо перевести до музею. Дуже цікаво бачити в художньому музеї зразки монументального мистецтва, чого, наскільки мені відомо, практично ніде в Україні немає. Художники самі для себе є і менеджерами. А на той час, коли створювалися ці роботи, це питання взагалі не стояло. Тому дуже важливо, щоб були мистецтвознавці, щоб були небайдужі дослідники, які цей процес будуть вивчати і які будуть атрибутувати ці твори. Аби не складувати панно у підвалах музею, волонтери мають намір провести всеукраїнський фестиваль. Для цього збирають ескізи монументальних творів та готуються презентувати глядачам роботи найвідоміших українських художників. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер.